Упродовж 3 днів регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, Збройних сил, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Держспецзв'язку провели масштабні антитерористичні навчання, які відбулися в Ужгородському, Перечинському та Великоберезнянському районах. Навчання проходили в умовах, максимально наближених до реальних, адже, за легендою, диверсанти та терористи планували здійснити серію терактів на об'єктах критичної інфраструктури регіону. Та влаштувати провокації серед мирного населення. Під час відпрацювання силовики застосували комплекс правових, контррозвідувальних, оперативних та пошукових заходів. Подібні навчання завжди є корисними. Навчання, в першу чергу, корисні тим, що відомства, які задіяні в координаційній групі, відпрацювали свої практичні навики. Всі відомства, які були задіяні в пошуку і знешкодженні диверсантів і ліквідації наслідків їхньої роботи, відпрацювали узгоджено практичні свої навики. І якщо говорити коротко, то мета виявлення знешкодження диверсантів досягнута в повному обсязі. У результаті диверсанти були знешкоджені, а наслідки їхньої діяльності локалізовані. Зокрема, поліцейські зауважують, виконали усі поставлені перед собою завдання. Співробітники Національної поліції Закарпатської області до навчань відповідально віднеслись, показали свої навички як у пошуках оперативно-профілактичних заходів, так і в роботі поліції спеціального призначення. Я